Шановні колеги, давайте, напевно, розпочнемо роботу з тої інформації, яку ми хочемо подати вам щодо децентралізації влади, реформи місцевого самоврядування, яка пропонується на сьогоднішній день урядом. От, якраз слайд, третій слайд. Позиція уряду з перших днів діяльності. Саме децентралізація влади, максимальна дерегуляція дозволів і послуг. Що мається на увазі? Мається на увазі надати повноваження органам місцевого самоврядування, надавати дозволи та послуги безпосередньо тут на місці, а не через забрати частину дозвільної системи взагалі від органів центральної виконавчої влади, щоб ці дозволи надавались безпосередньо органами місцевого самоврядування. Передача більшості повноважень і ресурсів на рівень територіальних громад, сіл, селищ та міст. Справа в тому, що взагалі концепція як така, в двох словах відволічусь від слайду, вона базувалась на одному з таких принципів трьохрівневої системи адміністративно-територіального устрою. А мається на увазі безпосередньо громада, район і область. Тобто є місто, є село, селище, яке безпосередньо має, далі ми побачимо слайди наступні, там будемо говорити безпосередньо про саму систему управління як таку. І пропозиції щодо обрання і голів цих рад, і щодо призначення керівників виконавчих органів обласної і районної ради. Чітке розмежування повноважень як між різними органами місцевого самоврядування, так і між органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, принцип субсидіарності. Ну, це якраз те, про що я тільки що сказав. Відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцем і державою. Справа в тому, що на сьогоднішній день органи виконавчої влади дійсно є, ну, я не можу сказати безвідповідальними, але є на сьогоднішній день опосередковано відповідальними перед виборцями. Тут пропонується якраз система, запровадження системи відповідальності перед виборцем. Якщо голову виконкому обрали відповідно люди, обрали виборці, відповідно він перед виборцями відповідає, його можуть відкликати, так як і в принципі пропонується посилення відповідальності самих депутатів, адже ви знаєте, що на сьогоднішній день по суті позбавити повноважень депутата практично неможливо. Виписати треба цей закон, як відкликати? Децентралізація. Розширення можливостей і збільшення ресурсів громади, села, селища, міста. Розвиток територій та добробут їх мешканців. Мається на увазі, далі буде йти, напевно, мова у... Так, далі буде йти мова про розширення податкової бази саме для органів місцевого самоврядування, для громад, вірніше. Тобто частина, пропонується перерозподіл частини податків з центру на місця. Ну і це позитив був, децентралізація показаний. І що стосується федералізації, ми бачимо оці настрої, які десь деколи панують там, ну не панують, а можуть бути присутні у нашому суспільстві щодо федералізації. Це, в принципі, показується, що це є на сьогоднішній момент негатив, так як може відбутись централізація влади на рівні певного регіону, а не, ну якщо сьогодні це на рівні України, так, то кожен регіон, в принципі, керівники регіонів можуть сконцентрувати цю владу у своїх руках, і, в принципі, це є як один з негативів. І це є наступний крок, як шлях до втрати територіальної цілісності держави, тому, в принципі, федералізація показується як негатив. Це на сьогоднішній день ті документи, які вже є і на підставі яких формується саме дана концепція. Безпосередньо це Європейська хартія місцевого самоврядування. Також були
Пророблялась ця концепція, розроблялась на підставі пропозицій, які подавались українськими вітчизняними експертами. Також з урахуванням пропозицій досвіду міжнародних експертів безпосередньо мається на увазі пропозиції польських експертів, які на сьогоднішній день брали безпосередню участь у розробці даної концепції. І, відповідно, асоціації і представники органів місцевого самоврядування. Ви можете побачити модель реформованої системи органів публічної влади на місцях. Що мається на увазі? Рівень регіону. Тобто, на сьогоднішній день є обласна рада, виконавчий комітет обласної ради, пропонується обласне державне представництво, територіальні органи центральних органів виконавчої влади. Далі ми з вами поговоримо про сам розподіл і пропозиції внесення змін до Конституції в частині децентралізації, а саме системи виборів як керівників органів виконавчої влади, так і представників державних представників на рівні областей і районів. На рівні району пропонується, як сьогодні, районна рада, виконавчий комітет районної ради та паралельно районне державне представництво і, відповідно, територіальні органи центральних органів виконавчої влади. На рівні громади пропонується система вертикаль голова громади, рада громади, виконавчий комітет, ради громади та голови сільських громад. Зараз ви можете на даному слайді побачити структуру компетенції громад. Тобто це ті речі, за які буде відповідати безпосередньо і мати можливість впливу на саме оці сегменти даної структури безпосередньо громада. Це і місцевий економічний розвиток, і розвиток місцевої інфраструктури, планування розвитку території громади, питання забудови території, культура, фізична культура, спорт, житлово-комунальні послуги, утримання об'єктів комунальної власності, перевезення громадян, муніципальна міліція, що достатньо серйозно, і воно, зокрема, на даний момент ми розуміємо, що прагнення якраз громад є в тому, щоб контролювати безпосередньо і мати вплив на органи правопорядку. Тому і пропонується такий сегмент, як муніципальна міліція. Середня дошкільна та позашкільна освіта, швидка медична і первинна допомога. Мова йде безпосередньо про ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти, відповідно первинна складова охорони здоров'я.